Пані Катерино, я вас вітаю в нашій студії. Так, вітаю. Дуже приємно. Сьогодні будемо з вами говорити про те, як правильно оформити свідоцтво про смерть, якщо, наприклад, близькі чи родичі знаходяться на тимчасово окупованих територіях, а також як оформити спадщину. І, власне, розпочинаючи спочатку про свідоцтво про смерть. Якщо родич помер на тимчасово окупованій території, то як його родичам, які не мають змоги виїхати з тимчасово окупованої території, тобто вони відповідно знаходяться там з ним, отримати свідоцтво про його смерть? Що робити? Ну, ті люди, які залишились на тимчасово окупованих територіях, вони можуть отримати свідоцтво про смерть тільки там. Воно не буде дійсним, оскільки відділи державної реєстрації актів цивільного стану на окупованих територіях знаходяться в простої, вони не діють. Їм треба буде оформити, але потім пройти певну процедуру для того, щоб отримати свідоцтво про смерть вже належного зразка на території України. Для цього необхідно буде звернутися до суду. У разі, якщо люди знаходяться там і не мають можливості виїхати, вони можуть подати заяву про встановлення факту смерті через електронний суд. Для цього вони подають заяву, яка підписується електронним цифровим підписом, та надають відповідні докази. Тобто, якщо вони отримали там свідоцтво про смерть, лікарське або довідку, або ще певні докази в них є, вони це докладають до цієї заяви і направляють. Згідно з Цивільно-процесуальним кодексом, можливо це зробити або найближчим родичам, або їх представнику, або зацікавленим особам. Після того, як судом виноситься рішення про встановлення факту смерті, вже тоді з ним необхідно звернутися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану та отримати свідоцтво про смерть вже відповідно українського зразка, з яким далі можна звертатися для оформлення спадщини. Ви згадали за докази. Якщо там безпосередньо люди знаходяться, родичі не можуть виїхати, якісь докази їм треба зібрати? Що це може бути? Наприклад, фото-відеофіксація, так, можливо, якісь... покази свідків, фото-відеофіксація, якісь довідки, можливо, це не саме свідоцтво про смерть, так, як, ну, яке неможливо отримати, а лікарське свідоцтво. Або, якщо це військовослужбовець, так, довідка. Такі, які в них буде змога отримати для того, щоб надати до суду, як додаток до заяви про встановлення факту смерті. А вже суд буде розглядати ці докази і на підставі цих доказів виносити рішення відповідне про встановлення факту смерті. Тому що зрозуміло, що в певних ситуаціях не завжди є змога так надати саме документ, його неможливо просто отримати. Якщо, наприклад, всі знаходяться на тимчасово окупованій території і помирає близька людина, і, відповідно, вона залишає спадок. Як діяти її родичам, які, знову ж таки, знаходяться там, на тимчасово окупованих територіях? Ну, оскільки тимчасово окупована територія, там не діють ніякі органи державної влади, тобто відключені від реєстрів, неможливо там так отримати якісь довідки, які будуть мати законну силу, то необхідно звернутися до будь-якого нотаріусу на території України. Якщо людина не в змозі зробити це самостійно, якщо є можливість переслати заяву, навіть якщо розглядаємо таку з вами критичну ситуацію, що засвідчити її вона ніде не може, хоча б написано від руки, а з особистим підписом, для того, щоб нотаріус мав змогу завести спадкову справу на території України. Якщо є змога зробити заяву з засвідченою справжністю підпису, нотаріально саме, але людина не може далі її надати так, на відповідну територію, тоді через законного представника. Але сама заява про прийняття спадщини, вона допускається тільки особисте її подання. Тобто не може представник від імені особи її подати. Тільки передати для реєстрації, для заведення спадкової справи. У зв'язку з воєнним станом дозволили заводити будь-якому нотаріусу на територію України, тому що за законодавством місце відкриття спадщини – це останнє місце проживання померлої особи. Якщо останнього місця проживання немає, тобто ніде не була людина зареєстрована, то це основне місце знаходження основної маси нерухомого майна, або якщо немає нерухомості – рухомого майна. Тобто ті, хто проживав, так був зареєстрований на території окупованій, вони не мають змогу там завести, так як згідно чинного законодавства України, дозволили заводити у будь-якого нотаріуса. Для того, щоб не порушувались права громадян на реалізацію потім спадкового майна. Дуже багато людей просто повиїжджало так, з території України. В когось немає змоги дійти. Так само, якщо спадкоємці знаходяться за кордоном, таких випадків також зараз дуже багато. Вони переймаються, яким чином їм завести спадкову справу. Вони мають право звернутися до посольства або до консульства країни, де вони знаходяться.
подати заяву про прийняття спадщини, засвідчити справжність підпису в посольстві або в консульстві відповідної країни та поштою направити вже на територію України для заведення спадкової справи, для того, щоб не пропустити строк для прийняття спадщини. Чи має бути залишений заповіт? Чи можна в право спадщини вступати без нього? Угу. Заповіт – це, власне, так, як захоче особа за життя. Вона має право скласти, викласти свою волю. Це буде пріоритетом при оформленні спадщини. Тобто спадкування можливо як за заповітом, так і за законом. Якщо людина заповіт залишила, йому надається пріоритет. Іде спадкування за заповітом, коли спадкоємець приймає спадщину. Тобто, якщо є заповіт, спадкоємець має право як прийняти, так і відмовитися від прийняття спадщини. Якщо спадкоємець відмовляється або не приймає, не бажає приймати спадщину, або якщо спадкодавець не склав заповіту, тоді вже йде спадкування за законом. За законом існує 5 черг спадкування. Кожна перша черга, коли подають заяву, то інші черги вже не діють. Не спадкують. В першу чергу спадкування за законом входять батьки померлої особи, дружина або чоловік та діти. Тобто за заповітом пріоритет, а якщо заповіту немає, тоді вже за законом можуть люди спадкувати. І вони спадкують на рівні. Тобто немає такого, що дружина, часто просто задають люди питання, вважають, що дружина або чоловік мають право найголовніше, так? Це рівні права як батьків, так дружини або чоловіка, так і дітей. Всі вони відносяться до першої черги спадкування, мають рівні права. Через повномасштабну війну, яка триває зараз, чи змінені терміни? Так, змінені терміни. За Цивільним кодексом України це 6 місяців з моменту смерті. Це строк, на протязі якого спадкоємець повинен подати заяву про прийняття спадщини або про відмову, якщо він не бажає приймати спадщину. Наразі, коли півроку проходить, якщо воєнний стан продовжується, ще додали 4 місяці. Тобто зараз виходить 10 місяців з моменту смерті. Прописали в постанові Кабінету міністрів України, це номер 164 від 28 лютого 2022 року, що строки для прийняття або для відмови від прийняття спадщини, вони зупинені, але не більше, ніж на 4 місяці. І діє це протягом, коли продовжується військовий саме стан. Наприклад, що частина родичів залишається на тимчасово окупованій території і там помирає людина, а інша частина родичів знаходиться тут на підконтрольній території України. Яким чином ось тут передавати документи, аби дійсно подати на спадок, і які саме треба? Для того, щоб подати заяву про прийняття спадщини, якщо родичі залишилися тут на території підконтрольній України, звісно ж, зручніше заводити спадкову справу на території України. Для цього подається свідоцтво про смерть українського зразка, так, те, що ми з вами раніше говорили, обов'язково спочатку пройти процедуру встановлення факту смерті та отримати свідоцтво відповідне, паспорт, ідентифікаційний номер. Документи, що підтверджують родинні відносини, якщо це спадкування за законом, якщо за заповітом, відповідно, заповіт. Документи на майно бажано, звісно, якщо вони збереглися, і спадкоємцю необхідно знати круг спадкоємців за законом, відповідно, якщо за законом подається заява. Якщо родичі залишилися на тимчасово окупованій території, вони бажають прийняти спадщину, звісно, якщо є змога, краще переслати так якимось чином. Ну, наразі, якщо казати так, через родичів, через знайомих, через волонтерів передають, як на практиці, як це виглядає, я вам просто розповідаю, передають такі заяви. Беремо з вами, якщо брати до уваги критичну таку ситуацію, що людина ніяким чином не змогла передати так заяву, ну, немає змоги взагалі, то ті спадкоємці, які прийняли спадщину, вони мають право включити до кола спадкоємців того спадкоємця, який пропустив строк для прийняття спадщини. Тобто існує два шляху цієї процедури, якщо строк пропущений. Перше – це звернутися з позовом до суду і встановити додатковий строк з поважної причини, що він пропущений. Це перший етап. А другий етап – це коли згодні всі спадкоємці, які спадщину прийняли. Згодні на включення спадкоємця, який строк пропустив. Ну, це вже ми з вами розглядаємо таку ситуацію, якщо ну, взагалі так склалося і такого зараз багато, коли неможливо ніяким чином реалізувати своє право і передати заяву. Тобто спадкоємець хоче спадкувати, але змоги ніяк повідомити про це він не може. Заява, що маєте на увазі? Що за заява має бути? Про прийняття спадщини. Тобто написана можна від руки?
Ну, це якщо немає змоги засвідчити справжність підпису нотаріально, прописана така процедура, що якщо поштою, наприклад, до нотаріуса надходить заява про прийняття спадщини, нотаріус обов'язково її приймає, реєструє спадкову справу, заводить і направляє відповідь спадкоємцю, від якого заява це надійшла, про те, що заяву прийнято, але йому необхідно буде засвідчити все ж таки справжність підпису нотаріально, належним чином. Ну, це вже для таких критичних ситуацій, так, коли неможливо інакше спадкоємцям діяти для того, щоб не пропустити ці строки. Тобто, взагалі, процедура передбачає, так, навіть в ситуаціях, коли людина позбавлена будь-якої можливості, завжди є вихід, ну, на крайній випадок, це суд, так, з встановленням додаткового строку, для того, щоб визнати певні факти, які неможливо, так, визнати чи отримати документи на окупованій території. Звісно, зараз склалася така складна ситуація, що люди знаходяться просто в такому стані, у багатьох просто немає можливості ні документи вивезти, ніякі документи подати, не виїхати. А якщо розглядаємо випадок, дійсно людина помирає, але в неї залишається, наприклад, чи рухоме, чи нерухоме майно, там будинок, земля, земельна ділянка тощо, а її родичі, наприклад, військовослужбовці, які дійсно от в цей термін 6 місяців плюс додаткові 4, якщо продовжуватиметься повномасштабна війна, не встигають подати, що їм потім робити? От куди це майно передасть, якщо вони не заявили про те, що вони спадкоємці, і чи вони можуть претендувати? Те, що стосується взагалі строків і фактів прийняття спадщини. Окрім того, що існує строк 6 місяців і плюс 4, так, під час воєнного стану, є ще факти прийняття спадщини, окрім подачі заяви про прийняття спадщини, які свідчать про те, що спадкоємець її прийняв. Це якщо спадкоємець проживав на момент смерті за однією адресою зі спадкодавцем, вважається, що він автоматично, фактично прийняв спадщину. Якщо спадкоємець малолітня, неповнолітня особа або недієздатна особа, навіть без подання заяви про прийняття спадщини, вона вважається такою, що спадщину прийняла. І строків для оформлення її не існує. Тобто найголовніше – це заявити про факт прийняття спадщини, коли потім людина-спадкоємець буде її оформлювати. Коли буде в нього змога, це вже окрема ситуація, строком вона не обмежена. Вважається, що спадщина належить спадкоємцю з моменту відкриття, а просто він не може реалізувати так свої права. Тобто, якщо він захоче продати, подарувати, якимось чином розпорядитися майном, яке належало померлій особі, він не може цього зробити, поки документально не зробить так перехід прав від померлої особи до себе, не отримає свідоцтво про право на спадщину, але він не втратить право на неї. А якщо, наприклад, таку ситуацію розглядаємо, що померлого родича, наприклад, залишається дружина, вона, умовно кажучи, або чоловік, вони можуть перебувати на тимчасово окупованій території, а діти можуть перебувати на підконтрольній Україні території. І діти не претендують на спадок. Автоматично тоді спадок без термінів перейде чоловіку чи дружині, які там знаходяться? Якщо діти не претендують і не були прописані, зареєстровані, не проживали за однією адресою зі спадкодавцем, є повнолітними, дієздатними особами, вони просто пропустять так цей строк для прийняття спадщини, якщо не звернуться до будь-якого нотаріусу з заявою про її прийняття. А якщо дружина чи чоловік, які залишилися на окупованій території, були офіційно так зареєстровані та проживали за однією адресою зі спадкодавцем, то для них жодного строку для прийняття спадщини немає. Це вже буде інше питання, коли необхідно буде підтвердити так факт проживання просто на момент смерті. Якщо не буде змоги підтвердити так ніяким чином цей факт, то, звісно, існують і суди. Це вже на той випадок, коли ніяким чином не можна підтвердити. Але ж будемо сподіватися, що звільнять наші території і не буде проблем. Віримо в Збройні Сили України. Віримо, так, тому що строків для таких спадкоємців взагалі немає. Взагалі немає. З якими випадками вам вже доводилося працювати ось за цей рік повномасштабної війни? Можливо, з якими запитаннями найчастіше звертаються люди? Там, що доводиться найчастіше пояснювати? І, можливо, які випадки запам'яталися вам? Бували випадки, коли паспорт, ідентифікаційний номер у людини є, він виїхав з окупованої території з свідоцтвом про смерть, зразка нечинного, і більше ніяких документів немає. Ми орієнтуємо особу на те, що необхідно все ж таки обов'язково це отримати свідоцтво про смерть українського зразка. Це та процедура, про яку ми з вами говорили, звернутися до суду встановленням факту смерті і отримати у відділах державної реєстрації актів цивільного стану відповідне свідоцтво. І він має змогу навіть за наявності цих документів
подати заяву про прийняття спадщини, а потім вже або надавати додаткові документи, так, про підтвердження родинних відносин, документи на майно, яке належало спадкодавцю. Звісно, в ідеалі, звісно ж, хочеться, щоб всі документи відразу були в порядку, але на сьогоднішній день стикаємося із такими ситуаціями. Пані Катерино, я вам дуже дякую за розмову. Будемо чекати на деокупацію території так. І віримо в Збройні Сили України. Віримо. Буде все гаразд. Все буде Україна. Так. Дякую.